Вибори наближаються, але чи вірять виборці своїм кандидатам? Організатори акції «Тест твого депутата», що пройшла в Ужгороді, запропонували мешканцям обласного центру профільтрувати українських політиків. І виявилося, що серед людей панує зневіра. Хотіло би дуже вірити, але якщо в мене була віра оця колись, на початку, наприклад, коли Україна стала незалежною, коли там вважалося, що всі труднощі лише тимчасові, то тепер починаєш вже трошечки сумніватися. Більше, чесно кажу, більше сумніву, чим віри. Я не підтримую ні одного з наших депутатів. У нас тепер вся влада якби, не дуже, так що і віра, так би влада впала. Обезвірилися люди влади. Якщо знайдуться руководителі, котрі роблять чесно, а не обманюють народ, а подять, що я почав з малості жити вверх і перспективно йти вверх. Же я став і тим робочим, а мав йти до руководителя, якщо не способний. Якщо не способний, значить не рвися. Студентка Марія роздає під час акції інформаційні листівки. Вона вдягнена в лікарський халат, бо хоче допомогти суспільству одужати. Я знаю, що більшість людей, коли обирають свого депутата, вони, в принципі, не перевіряють його по всім критеріям, якими мають перевіряти. І, в принципі, більшість наших депутатів і не відповідає тим критеріям. Люди повинні знати, який має бути їхній депутат і що він має для них зробити. Під час акції чеснівці закликали людей не голосувати за політиків, котрі не відповідають 6 критеріям. Ці вимоги виробили завдяки соціологічному опитуванню, яке провели минулого року по всій Україні. Правопорушники – це чи була людина пов'язана з криміналом і з порушенням прав людини. Значить, другий критерій – чи зраджував політичну силу, з якою йшов до Верховної Ради. Третій – корупція, чи був причетний до корупційних дій. Чи відповідає стиль життя депутатам за декларованим доходом? Чи голосують депутати особисто своєю карткою в парламенті? І чи ходять парламентарі на сесійні засідання? Така акція проходила в Ужгороді вперше. Її ініціатори хочуть, щоб закарпатці добре подумали, перш ніж голосувати за певного кандидата.